Вітаю, Бориславе, ще раз. І дійсно вчора в нас пройшло засідання тимчасової слідчої комісії, яку я очолюю, на якій ми заслуховували Ваганяна і на яку ми викликали Баканова. До речі, не тільки Баканова, а цілий ряд представників СБУ. Але саме цікаве, звичайно, був Баканов, і саме важливим було саме його участь. Однак у нас дуже смішна відповідь. Національна поліція все так і не може знайти місце знаходження громадянина Баканова. В нас же немає інструменту. Ми, як ТСК, не можемо самі шукати по вулицям, де знаходиться Баканов, чи робити засідку на нього в Гудвайні, чи там в спортклубі Динамо. Ми маємо діяти відповідно до закону. Відповідно до закону знайти нам його має Національна поліція. А от Національна поліція не може знайти громадянина Баканова. Не може, і все. Звичайно, що ми будемо далі писати і добиватися того, щоб Національна поліція відреагувала і все-таки Баканова знайшла і забезпечила відповідно до закону привід його на комісію, тому що саме цього ми вже вимагаємо, на добровільний його прихід. Ми не розраховуємо. Повірити, що Баканов десь там в монастирі або ще десь, де він, знаєте, повністю викинув телефон і не знає, що його вже там місяць ми шукаємо. В це я не вірю, тому очевидно, що сам Баканов все знає, але ховається. Ховається, значить, йому, напевно, є що приховувати, і він не хоче приходити. Але ми зробимо те, що в наших силах, для того, щоб все-таки його витягнути. Що стосується вчорашнього засідання, дійсно, ми заслухали там Ваганяна. Ваганян, в принципі, повторив багато з тих звинувачень, які звучали в твоєму ефірі, які, власне, в твоєму ефірі прозвучали в декількох серіях ефірів, які ти робив з ним. Також він трішки більше розповів про свої стосунки безпосередньо з Зеленським, про обставини своїх контактів з ним і з Державним бюро розслідувань. А також він озвучив прізвище бізнесмена, який, на його думку, був вбитий по замовленню Наумова. Це харківський бізнесмен басістий. Всі ці речі, які вчора Ваганян озвучив, по-перше, це все прозвучало офіційно на ТСК. Все це запротокольовано, все це є стенограма. Стенограму цього засідання ми збираємось відправити в Національне антикорупційне бюро, спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. Ми бачимо, що там багато заяв, які підлягають під їхню підслідність. Крім того, ми конкретні питання відправимо, в тому числі співробітникам і ДБР, і інших, яких ми хочемо тепер почути відповіді на ті питання. Чи дійсно Сухачов, голова ДБР, приїжджав до Ваганяна в Відень в квітні 22-го року, на секундочку. Чи дійсно звідти вони телефонували Зеленському? Яка? І так далі. Тобто питань після вчорашнього виступу Ваганяна, питань є дуже багато. Звичайно, на ці питання мають відповідати правоохоронці, тому що в тому сенсі функціонал ТСК, як тобі добре відомо, є доволі обмеженим. Ми не є органом слідства де-факто. Ми не можемо взяти і ходити вже самі проводити слідство. Але ми можемо і маємо право і будемо вимагати від правоохоронців того, щоб вони реагували відповідно до своєї підслідності, відповідно до закону, і забезпечили розслідування всіх тих надзвичайно гучних і суперскандальних обставин, про які вчора на тимчасовій слідчій комісії свідчив Ваганян. Так, ти правий. Я очолював дві ТСК і дуже добре розумію, наскільки важко, скажімо так, з використанням того мінімуму інструменту досягнути максимум результату. Але тут дуже цікавий момент. По-перше, я думаю, що тобі варто натякнути Нацполу, щоб вони поспілкувалися з ще одним твоїм колегою, Григорієм Суркісом, з яким постійно спілкується Баканов. Якось дивно націрінкали мені деякі злізики з Банкової, що комунікації постійно відбуваються, і він може передати Вані, щоб або передати повістку, або підказати, де знайти Івана. Це перше. Друге, Володимир Зеленський Зеленський нещодавно декілька годин спілкувався з Бакановим, кажуть, на високих нотах, але поговорили. То може через президента дізнатися, де знаходиться його однокашник і друзяка, який створив організоване злочинне угруповання разом з бригадним генералом Наумовим в СБУ. До речі, бригадним генералом він теж став завдяки Володимиру Зеленському. Бо, давай відверто, ховатися вони можуть довго, це друге. А третє, тут найцікавіше. Як тобі здається, чому НАБУ і САП
які не побоялися підняти питання Міндіча, сьогодні, як би сказати пом'якше, гальмують з питанням Баканова. Тим більше, що в Офісі президента кажуть, що питання Баканова окремо дуже болісне для Зеленського. Я запитав, до речі, себе в ефірі Олега Саакяна, політолога, якого ти знаєш, теж про цю тему. Він каже, що це особиста історія, бо це найближче оточення Зеленського, його найближчий круг, його однокашник, і тут нема ніякого екзоскелету, ніякої захисту. І саме, ну, якщо там можна казати, Міндіч, хто це такий, не знаємо, але Баканова на позицію голови СБУ поставив саме Зеленський і поставив як свою довірену особу. Тож координація була у всьому. То як ти вважаєш, чому НАБУ і САП тут навпаки не проявляють таку ініціативу і спритність? Ну, я думаю, що про Міндіча коротко це, і все-таки хто він такий, сказати складно, враховуючи, що вони були партнерами по 95-му кварталу. Але дійсно він його нікуди не подавав, і чиновником він не був. Це правда. З Бакановим дійсно ми розуміємо, що таке голова СБУ, і ми розуміємо з тих навіть того, що ми почули від Ваганяна, і що ми це ж не тільки від Ваганяна. Знаєш, якщо б в нас було чудове СБУ, Баканов був чудовим його керівником, і ми не чули і не знали про багато інших речей. Тут раптом, як грім серед блакитного неба, вдруг Ваганян. Ну, на жаль, просто все, що розповів Ваганян, великою мірою вкладається в ту картину, яку ми, в принципі, знали і до того, і чули. Просто тепер є людина, яка безпосередньо говорить, що я давав гроші, я це бачив, я це чув. Тобто в цьому, а насправді важливість. А насправді більш-менш ситуацію ми розуміли. І, звичайно, що Баканов – це дуже-дуже складна для Зеленського тема. Щодо НАБУ і САП. Ну, давай от зараз ми перевіримо це. Ми відправляємо всю цю інформацію. До речі, Ваганян звернувся на моє ім'я як голови ТСК з офіційною заявою. Це відбулося тільки вчора. І ми все це тепер передаємо безпосередньо в НАБУ і САП, в правоохоронні органи. Ми будемо чекати на їхню реакцію, ми будемо чекати на результати. Вчора Ваганян сказав, що після вже ефірів з тобою в нього був допит онлайн з детективом НАБУ декілька тижнів тому, здається, він назвав 28 січня, якщо я не помиляюсь. І, ну, тобто, якийсь рух пішов. Звичайно, на мою думку, цей рух може бути і швидшим, і активнішим. Можливо, це теж правда, що НАБУ не така велика структура насправді, і в них теж є певна пропускна спроможність, яку вони мають, і яку вони не можуть перестрибнути. Хоча, на мою думку, тут, знаєш, питання пріоритетів. Все-таки та справа і ті історії, які ми почули, ну це суперважливі історії. І якраз це повністю підслідність НАБУ. Можна десь там доганяти якогось там районного суддю чи чиновника якоїсь там, не знаю, обласної адміністрації, що теж, безумовно, з корупцією треба боротися всюди. Але зрозуміло, що набагато більш ефективним буде боротьба на самому високому рівні. І якраз Баканов – це, ну, та історія, яка виводить на цей самий високий рівень. Ну, тим більше, що Ваганян говорить про багато людей, він говорить не тільки про Баканова, а й про інших діючих високопосадовців. Тому мені здається все-таки, що НАБУ і САП мали б тут бути активніші. Я сподіваюся, що наше засідання і результати нашого засідання також їх підштовхнуть. Ну, але також давай будемо чесними. Я був один з 13 депутатів, які тоді в липні в липні минулого року проголосували проти позбавлення незалежності НАБУ та САП. Я там відстоював, я боровся. Я все роблю для того, щоб їм допомагати вести їхні розслідування. В той же час на моїй же ТСК ми почули про те, що керівництво, особливо НАБУ, дуже активної комунікації з президентом, про яку ми не знали нічого. Ми не знали про ці зустрічі, про які ми почули на першому засіданні ТСК. Ми, як суспільство, знали про 2 зустрічі директора НАБУ Кривоноса з президентом. Виявилося, що їх було щонайменше 5. Виявилось, і про ці зустрічі ми не знали нічого. Також на тих же самих
На тій же самій моїй першій ТСК ми дізналися, що дійсно СБУ готувало підозри проти Кривоноса і Клименка, і вони в курсі цього. Можливо, це також є певним стримуючим фактором і сьогодні. Тобто тиск продовжує чинитися, і тут нічого нікуди не зникло. Всі фігуранти, які тоді приймали участь в тиску на НАБУ, прокурор Кравченко, до якого передавали ці повноваження, якого ми, до речі, теж викликаємо на наше засідання, теж поки що його немає. Він на місці. Інші керівники, Малюк, наприклад, він вже не є головою СБУ, але Олег Татаров, він і далі заступник голови Всепрезидента, який контролює правоохоронні органи, і так далі, і так далі. Ну і не забуваємо, що в рамках операції «Мідас», і я зараз вже говорю не якісь там джерела чи ще щось, а офіційна комунікація НАБУ та САП говорила про те, що мова йде про злочинне угрупування, яке грабувало енергетику, оборонну сферу, військово-оборонний комплекс. Так от питання, а ми ж так до сих пір нічого не почули про це після коми. Тобто все, що ми поки що знаємо по операції «Мідас», і ті підозри, які є, і ті дії, які відбуваються публічно, принаймні, всі вони стосуються першої частини енергетики. А по оборонній сфері, хоча в підозрі Міндічу є конкретний епізод з бронежилетами Умєровим, ми так розуміємо, напевно, є інші епізоди, виходячи знов-таки з того, що офіційно заявляли НАБУ та САП, але поки нічого немає. А пройшло вже грудень, 3 місяці, пішов 4-й місяць початку справи «Мідас», і оборонна сфера, ми ж розуміємо, що таке корупція в енергетиці, відчув кожен українець цієї зими, коли сидить в холодній квартирі без світла. Але що таке корупція в оборонці? Це просто загиблі наші і солдати, і цивільні. Тому це суперважливе питання, а поки що ми розвитку подій не бачимо. Ти знаєш, я тобі хочу дещо додати. Розумієш, ще й Єрмак не отримав підозру. Навіть Михайло Ткач знайшов Єрмака, а НАБУ якось його знайти поки не може. Хоча про те, що вони повинні були дати йому підозру, було відомо ще 2 тижні тому. Мені це підтвердив Ярослав Железняк. І не тільки він, саме з НАБУ ця інформація прийшла, а от далі чомусь щось трапилось. І пауза. Але найцікавіше це, до речі, він отримує підозру не в рамках «Мідаса», а в рамках історії з комплексом «Династія», де будувалися будинки для Міндіча, Чернишова, як з'ясувалося, Єрмака, і ще, журналісти кажуть, верховного шоумена України. Подивимось, наскільки це правдиво. Ми чекаємо. Я ставив це питання Чернишову напряму на наші перші ТСК. Так. І для кого будувалися ці будинки, і чи це не будинки для нього, Міндіча, Єрмака і Зеленського. На що він сказав, що це неправда. Побачимо. І це питання дійсно, на яке мають точно відповісти правоохоронці.